Зараз ми їдемо евакуювати поранених мешканців після обстрілу міста Авдіївка. Так, ми тоді хто слідує? Так, слідуючий там подіждам. Ногу хватило. Ща буде зберігати. Мужчину так. Зараз прийду кушок. Где раненые? Давайте поїдемо. Поїдемо зараз в больницу. Звернувся громадянин про те, що його літній бабусі потрібна допомога. Зараз виїжджаємо на адресу, де вона знаходиться. Ваші внуки звернулися до нас. Ми вас зараз евакуювали та вивезли до лікарні. Ви зараз себе погано почуваєте, мені сказали. Давайте ми вас зараз вивеземо в безпечне місце і щоб вам оказали медичну допомогу. Ви одну бабушку заберете? І вас заберемо. Зараз доставимо до лікарні. Так, дядя Сережа, ну, помагайте, беріть трошки бабушку так за руку. Так, відносимо її. Вдалося забрати з місця мешкання літніх людей. Зараз будемо евакуювати в безпечне місце.